прийдешнім святом Великодня привітали вихованців благодійного центру «Джерело життя» в Олександрії. До закладу з солодкими гостинцями завітав міський голова Сергій Кузьменко. Хочемо залишити вам невеликі подарунки, різні смаколики. Я сподіваюся, що це буде така приємна емоція в вашому повсякденному житті. Да? Ось, сподіваюся, що ви будете такими послухняними, будете добре навчатися. У закладі виховуються 19 діток, які залишилися без батьківської опіки. Гостям вони демонструють свої навички – чи то вміння грати на фортепіано, чи складати головоломку. Тихо. Фантастика. Молодець. Я вкати все грати. Всі дружною сім'єю виконують для гостей великодню пісню. І дякують за подарунки. Ми дякуємо всім тим, хто допомагає, піклується про нас і за те, що ви приїхали до нас. Спасибі, бережите на руку. Гостей діти без подарунків теж не залишили і подарували міському голові власноруч створену картину. Ми даємо вам дитину. Ой, спасибо, дай Бог вам здоров'я. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.